Негайно звільнити. Українські правозахисні організації закликали ООН, ОБСЄ та Раду Європи вплинути на Росію, аби Кремль скасував вирок незаконно засудженому громадському журналісту Наріману Мемедімінову. Спільну заяву підписали 10 правозахисних організацій, зокрема Кримсос, Центр громадянських свобод і Кримська правозахисна група. Ми закликаємо наших міжнародних партнерів звернути ще раз на це увагу і засудити таку діяльність з боку Російської Федерації і з закликом, щоб вони припинили репресії проти громадських журналістів і загалом українських громадян на території Кримського півострова. Конечно, Наримана дело, оно ляжет во все международные отчеты ООН, ОБСЕ, о положении свободы слова в Крыму. Я, как со своей стороны и со стороны Наримана, хотел бы поблагодарить все правозащитные организации, которые подписали данное обращение. Конечно же, такого рода поддержка ему очень нужна, и он знает об этой поддержке, и он лично благодарит постоянно всех небезразличных людей. Гадаю, напередодні Південний воєнний окружний суд у Ростові-на-Дону засудив активіста та журналіста Нарімана Мемедімінова до 2,5 років у колонії поселення. Російські окупанти заарештували кримського татарина навесні 2018-го і звинуватили в закликах до тероризму. Прокурори вимагали 6 років ув'язнення. Сам Наріман своєї вини не визнає, і адвокати вже подають апеляцію на вирок.